Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 2 лютого. Сьогодні у випуску. Слизькі тротуари і дороги. Кількість пацієнтів травмпункту збільшилася вдвічі. Подорож із прихованою камерою. Активісти порахували, скільки пасажирів перевозить маршрутка за рейс. Поміж балконами з 10 до 5 поверху. Патрульні рятували сумчанина, який хотів вкоротити собі віку. 4 кращих педагога Сумщини представлятимуть область у фіналі всеукраїнського конкурсу «Учитель року». Концентраційні табори, масові розстріли та понад 6 мільйонів жертв. Сумчани зібралися поблизу пам'ятного знаку загиблим під час Голокосту, аби помолитися за розстріляних та закатованих у Другій світовій війні євреїв. Саме 2 лютого, за інформацією істориків, почалися масові розстріли у Сумах. Загалом на Сумщині було вбито понад 2 тисячі євреїв. За часів Другої світової концентраційний табір діяв у Сумах. На території 8-ї школи на вулиці Троїцькій у нелюдських умовах утримували євреїв. 2 лютого 1942 року в'язнів концтабору почали розстрілювати. Нет ні одної сім'ї, к сожалению, єврейської, которая бы так или иначе не коснулась эта трагедия. Поэтому для нас, для всех это боль. И в каждой семье есть люди, о которых к нашему горю мы вспоминаем в эти дни. Мы должны это помнить, потому что когда забывается старая трагедия, начинается новая. Для того, чтобы не повторились вот эти ужасы фашизма, чтобы ни один народ не пострадал от того, что он просто принадлежит какому-то какой-то народности, какой-то национальности, ми повинні об этом говорити і передавати цю інформацію будущим поколінням. Людей розстрілювали у Конотопі, Шостці, Ромнах. Загалом в області загинуло кілька тисяч євреїв. Пам'ять жертв Голокосту вшановують біля пам'ятника на центральному кладовищі. Згадуючи ті події, ми мусимо для себе зрозуміти, що нацистська ідеологія, вона є людиноненависницькою. Тому що переслідувати людей, а тим більше вбивати за те, що вони іншої нації або іншого віросповідання, це хибна ідеологія, яка призводить до трагедії. І призвела до трагедії Другої світової війни. І зараз, згадуючи ті події, ми мусимо робити все, щоб не допустити повторення цієї трагедії. Від нацистського переслідування загинуло понад 6 мільйонів євреїв, хоча повного поіменного списку не існує. Згадати трагічні події та помолитися за загиблих у Сумах прийшли представники єврейської громади та небайдужі городяни. Сьогодні зібралася община для того, щоб почтити пам'ять погибших во время розстрілів німцями єврейської общини в місті Сумах. Собрались, і я вважаю, що це дуже полезне і актуальне мероприятие, тому що в світі дуже неспокійно, неспокійно в Україні. Люди починають ділити не тільки те, що слідує ділити, але й ділять пам'ять, ділят подвиги і ділят предательство. Сьогоднішнє наше мероприятие должно, по-моєму, показати всім, що пам'ять завжди остається пам'яттю. І нужна вона, прежде всего, для того, щоб ті ужасні события ніколи не повторились. Тетяна Мастепан, Валерій Коваленко, АТВ. Не встигли українці оговтатися від спалаху кору, який досі лютує в окремих регіонах, як медики вже попереджають про нове нашестя – епідемію дифтерії. Єдиний шанс уникнути інфекційних хвороб – зробити щеплення, нагадують лікарі. І додають, вакцина від дифтерії на Сумщині є у достатній кількості. І пройти імунізацію за бажання можуть усі, незважаючи на вік. Це абсолютно безкоштовно.
Дифтерія – це небезпечне інфекційне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом. Воно вражає ротоглотку, органи дихання, вкриваючи їх тонкою плівкою. Токсин, який виділяє збудник, впливає на роботу серця, нервової системи і нирок. Захворіти можуть як дорослі, так і діти. В 90-х роках наша країна пережила останній сплеск захворювання. Тоді дифтерія вразила близько 20 тисяч осіб, і кожен 30-й помер. Нині на дифтерію в Україні хворіє в середньому 5 людей на рік. Але хвороба повертається, бо щеплення має менше половини населення. Слід розуміти, що вакцина діє лише 10 років, тому той, хто робив щеплення в дитинстві, вже не захищений. Єдиний спосіб уберегтися від недуги – вакцинація. Є три види вакцини, і бажано такою цілісноклітинною вакциною. Ця вакцина у нас є в дозі близько 70 тисяч в області, нею можна прищеплювати всіх. Ну, хоча для дітей ми рекомендуємо до 6 років, це вакцина від лише дифтерії правцю, а ДП, так звано, у нас є в області до 30 тисяч. Всім групам, які вже давно не проходили імунізацію, то ми пропонуємо меншою кількістю вмістом антигенів вакциною. Це вакцина проти дифтерії правця, так звана АДПМ. Це вакцина, ну, з дещо з меншим вмістом антигенів. Її у нас сьогодні в області 338 тисяч. Я хочу сказати, що це достатня кількість вакцини. Вона є сьогодні доставлена в усі профілактичні лікувальні заклади області. І сьогодні як діти, так і дорослі безоплатно можуть від дифтерії пройти щеплення. Перші ознаки дифтерії – це висока температура, біль у горлі і набряк шиї. Симптоми з'являються після інкубаційного періоду. Від 2 до 10 днів вистачає захворювання, щоб дати про себе знати. І в такому випадку рятують людину імуноглобуліни та сиворотки, які Сумщина має. Щодо кору, говорять в управлінні, завдяки вчасно проведеній імунізації, в результаті якої 95% дітей були щеплені, вдалося уникнути епідемії як на Одещині та Західній Україні. Вакцина від корі, до речі, у нас також трьохмісячний є запас, нам його вистачить до квітня включно, а на сьогодні виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун надала інформацію про те, що є домовленість Всесвітньої організації охорони здоров'я ВООЗ, який з квітня місяця додатково поставить в якості гуманітарної допомоги ще вакцину проти кору. Стабільною лишається ситуація з ГРВІ та грипом. Епідпоріг в області не перевищений, окрім Білопільщини та декількох класів, що були закриті на карантин в шостці. Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ. Слизькі тротуари і дороги, бережіть руки і ноги. У Сумах, напевне, дефіцит солі і піску. Тому кожен вихід на вулицю загрожує жителям обласного центру травмуваннями. Доказом тому – аншлаг під кабінетами лікарів. Автомобілісти підтвердять, що проїзна частина сумських доріг почищена ідеально, а от сумським пішоходам не щастить. Сніг, відлига і мороз. І тротуари, а також двори перетворюються у місця, відверто небезпечні для здоров'я. Лікарі-ортопеди першої міської лікарні говорять, доки не було ожеледиці, вони працювали без перевантажень. Втім, щойно зима заявила про себе снігом і перепадами температур, відвідувачів біля кабінетів побільшало. Збільшилось в два рази вуличний травматизм в зв'язку з тим, що стало слизько на дорогах, біля 60-70 хворих на добу. Забої м'яких тканин, розтягнення зв'язок, переломи кісток передпліччя, переломи кісток гомілки, плечей. Історії травмованих пацієнтів як дзеркало роботи комунальних служб. Ковзанки замість тротуарів по всьому місту. Просто йшла і потрібно було одному чоловіку показати, де там щось включається. Я повернула не в ту сторону, а там скользко, так раз і все. Така тупа боль, дуже сильна. Я з першого разу не могла піднятися, не могла встати. Зі сміщенням ось тут перелом. Ну, дуже такий, сказали, плохий перелом. На проспекті Карла Маркса, взагалі, що дороги там, тротуари ужасні, кострюбатий, слизько, як склянка. Не знаю, хоч судися з тими. Тротуар дуже слизько було. От. Я ще перейшла, так стала йти, вроді там, де сніжок. Ну і як має, та, пчела має культурно. Так що сложний перелом? Ну не сложний, але перелом. Невдале падіння в районі вулиці Троїцької спіткало і 84-річну Зінаїду Михайлівну. Жінка сама медик, багато років була завідувачкою кардіологічного відділення Сумської обласної лікарні. Нині подруга допомогла дістатись їй до травмопункту. Вона опухла зразу. А ви теж упали? Скажіть, будь ласка. Упала. Я ламаю. Це не перший, не останній. Фінансові збитки від масових травмувань з року в рік навряд чи хтось підраховує.
Якщо це легка травма розтягнення забою, то це не призводить до втрати працездатності, люди можуть працювати. Якщо переломи, переломи зростаються приблизно біля місяця-півтора. Правильно падати – це спортсмени знають як. Я єдине, що пораджу, прислухатися до поради гідрометцентру та дорожніх служб. Якщо вони рекомендують не виходити на вулицю, залишитись вдома, є така можливість, то краще так і зробити. Під час ожеледиці, за статистикою, падає і травмується кожен п'ятий українець. Рятувальники радять у слизький сезон виходити на вулиці тверезим у зручному взутті. Краще зі спеціальними протиожеледними набійками. Ходити слід дрібними кроками, рівномірно розподіляючи вагу тіла на обидві ноги. Тетяна Полозова, Максим Ткачов, АТВ. Перевізники анонсують проїзд у маршрутках за 5 гривень вже від суботи. Сайт міськради повідомляє про підвищення ціни після проведення роз'яснювальної роботи із пасажирами. А в рішенні виконкому говориться про його вступ у силу з моменту оприлюднення, тобто 1 лютого. Як би не було, а новий тариф не обґрунтований, говорить правозахисник Олександр Соколов. Вартість проїзду має визначатися кількістю пасажирів, а їх у сумських маршрутках у рази більше за заявлені перевізниками цифри. Аби перевірити реальну кількість пасажирів за рейс, команда Олександра Соколова провела експеримент. З прихованою камерою проїхалися у кількох маршрутках. У першій нарахували 64 пасажири, у другій – 38. Ось так салон заповнений не в годину пік. Самі ж перевізники зазначають, за один рейс вони у середньому перевозять 12 людей. В реальності ця цифра 4-6 раз більша. Тобто вони заробляють не 48 гривень за один рейс, от точки А до точки Б, а 150-200 гривен. Цены на все растут, нужно, соответственно, поднимать тариф. Никто же не спорит, что все растет. Вопрос в другом, насколько их показатель пассажиропотока соответствует действительности, больше ничего. Вартість проїзду залежить у першу чергу від пасажиропотоку, переконаний правозахисник. Чим більше пасажирів, тим нижче має бути тариф. Натомість, говорить, увагу сумчан свідомо переключають на питання витрат перевізників. А от про реальну кількість пасажирів та отриману виручку громаді повідомити не поспішають. От, допустим, візьмемо затратну частину перевозчика. Вони показують, к примеру, 100 гривень їх затратна частина. Це зарплата, це, к примеру, там топливо. И при этом указывают, что перевезли они 20 пассажиров. То есть 100 делим на 20, получается себестоимость 5 гривен. А если они перевозят не 20 пассажиров, скажем, а 50, тогда себестоимость получается 2 гривны. Вот именно в показателе количества перевезенных пассажиров и кроется самая главная махинация. Олександр Соколов вже виграв кілька судів із міською радою. Вартість проїзду у маршрутках зменшувалася з 4 до 3 гривень. Втім, виконком одразу приймає нове рішення і знову піднімає тариф. Правозахисник уже звернувся до суду, аби визнати незаконною нову ціну у 5 гривень. Тоня Борзеленко, Володимир Спасьонов, АТВ. З 10 до 5 поверху поміж балконами. Патрульні рятували 30-річного сумчанина, який пересувався по зовнішній стіні багатоповерхівки. Аби спіймати чоловіка, довелося вийняти скло на балконі однієї з квартир. Горе-альпініст зізнався, вживав наркотики і не пам'ятає, як опинився на даху. Подробиці далі. Микола вже збирався виходити з дому, коли у двері подзвонили патрульні. Вибігши на балкон, побачив чоловіка, який тримався руками за металеву перекладину поверхом вище. Ну що, ось це вікно ми витягали з сотрудникам поліції, затягували його сюди. Потім вже всі порозходилися, вже сам вікно повставляв та і все. Злякатися, говорить Микола, не встиг. Усе було надто швидко. Ну зовні він трохи неадекватний був. Я б не сказав, що він п'яний, може під наркотиками. Ймовірніше за все, чоловік видерся на зовнішню стіну будинку через дах. За лічені хвилини він спустився на 5 поверхів нижче і отримав незначне пошкодження руки. Йти на контакт з правоохоронцями не хотів, але вмовили. Ой-ой-ой, що в тебе з рукою? Давай руку. Стой, успокойся, слезь сюди. Привіт. Все, успокойся. Иди ко мне, иди сюда, иди. Все, пойдем, Саня. Ну, давай, давай. Затриманого альпініста доправили до наркодиспансера, а потім до поліцейського відділку.
Спочатку він казав, що він не хотів чинити спробу самогубства, а потім він пояснював, що внаслідок прийому наркотичних речовин він втратив здатність оцінювати свої дії. Саме як він тут там, як він туди заліз, він пояснити не може. Правоохоронці з'ясували, що 30-річний сумчанин лікується від наркозалежності і вже потрапляв у поле зору патрульних. Він декілька днів тому здерся на березу, він знаходився на висоті 5-го поверху і пояснював, що був у коханки і втікав від чоловіка. І таким чином він там туди заліз і злізти він не міг. І теж прийшлося визивати рятувальників. Тоді теж все закінчилось добре. Після медичного огляду і опитування чоловіка відпустили додому. Його дії у поліції розцінюють як дрібне хуліганство, за що передбачена відповідальність у вигляді штрафу від 51 до 119 гривень. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасіонов, АТВ. Захист права власності та вплив на злісних неплатників аліментів. Робота за цими напрямками стала найбільш успішною для системи юстиції України у минулому році, бо призвела до важливих законодавчих змін. Серед інших досягнень – впровадження системи електронних торгів, а ще вдосконалення сервісів реєстраційної служби. Жителі ж Сумщини отримали змогу користуватися послугою «Шлюб за добу» і мати свідоцтво про народження дитини з пропискою вже у пологовому будинку. Протягом минулого року Міністерство юстиції активно працювало над захистом права власності. Результатом стали важливі зміни до законодавства. Прийнятий 17 листопада 2017 року закон «Маски шоу стоп», який унеможливлює фактично втручання правоохоронних органів у підприємницьку діяльність. Він дозволяє на любій стадії процесу бути присутнім адвокату і обов'язково проводити відеофіксацію обшуку. Законодавчі зміни, спрямовані на захист дітей, також були ініційовані системою юстиції. Вони передбачають жорсткі, але дієві заходи проти злісних неплатників аліментів. Сьогодні державному виконавцю, щоб обмежити боржника в праві виїзду за кордон, необхідно звернутися до суду. І як свідчить статистика, лише третину даних подань судом було задоволено. Після вступу в дію нового закону, фактично державним виконавцем у разі наявності боржника заборгованості більш ніж за 6 місяців буде самостійно прийматися рішення щодо обмеження його в праві виїзду за межі країни. Неплатника аліментів можуть обмежити у праві користування автомобілем, отриманні зброї та полюванні. Можливість більш ефективно реалізовувати майно боржників минулого року отримала виконавча служба. Запрацювала система електронних торгів «СЕТАМ». Через систему електронних торгів арештованих майном нами було реалізовано майна більш ніж на 16 мільйонів гривень. Цей темп не спадає і на сьогодні. Так, за перший місяць 2018 року нами вже реалізовано майна на 1 мільйон 200 тисяч гривень. Ці цифри свідчать про довіру суспільства до відкритої та прозорої системи реалізації майна. Вдосконалювалася робота реєстраційної служби. Як приклад, реалізація у Сумах проєкту «Шлюб за добу», учасниками якого стали 317 пар. А ще популярності набуває послуга з видачі свідоцтва про народження дитини безпосередньо в пологовому будинку. Сьогодні я можу сказати, що ми вже з гордістю наближаємося до 100% показника майже, тому що вже 60%, більше 60% видається у пологових будинках свідоцтва про народження. Це в усіх будинках, які пологових, які існують у нашій Сумській області. Ми більше того, кожне третє свідоцтво про народження фактично видається уже із відповідною довідкою про місце реєстрації дитини. У наступному році обласна юстиція планує зосередитись на просвітницькому загальнонаціональному проєкті «Я маю право». Ми будемо працювати в рамках цього проєкту, будемо роз'яснювати громадянам їхні права. Ми навчимо їх ними користуватися, навчимо захищати себе. І я впевнена, що в цій ідеї таке раціональне зерно є. Однозначно, посіявши його, ми будемо мати відповідні сходи і наше суспільство буде юридично грамотним. Серед планів – створення єдиного офісу. Його розташують в одному з великих торгових центрів. Там надаватиме всі послуги Мін'юсту. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ.
Сучасні вчителі роблять усе, щоб учні не спали на уроках. Застосовують інноваційні технології та креативно підходять до кожного заняття. Саме серед таких 76 завзятих педагогів Сумщини визначили кращих в обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Учитель року-2018». Педагоги Сумщини активно готуються до впровадження нової української школи. З 1 вересня вона запрацює в усіх початкових класах, тому мають підвищувати кваліфікацію і вчитися. Саме таких, завжди відкритих до нових знань, об'єднує конкурс «Учитель року-2018». До фіналу обласного етапу всеукраїнського конкурсу з понад 70 викладачів дійшло 20. Кожен педагог пройшов чимало випробувань – на фахову грамотність, методику викладання, знання педагогіки та психології. Вчителі презентували досвід роботи, застосовуючи інноваційні та креативні підходи на уроках. Треба було представити і матеріали друковані, і передові свої інноваційні методики. Проводилися відкриті заняття, відкриті уроки. Оцінювала спеціальне журі, яке було журі по предметне. Тобто було у нас в 4 номінаціях, було у нас 4 журі. На церемонію нагородження в обласній філармонії чекає уся освітянська родина Сумщини. Це означає те, що вчитель як професія не втрачає свою актуальність, а навпаки стає дедалі більш необхідною для розвитку повноцінної особистості. Тому прийшов привітати, подякувати своїм колегам, оскільки за першу освіту я також вчитель, побажати всього найкращого всім вчителям, всім, хто працює з дітьми. Кожен вболіває за своїх найкращих вчителів школи і пишається ними. Ми вболіваємо за свою вчительку німецької мови Лазоренко Інну Іванівну, яка, ну, як нам здається, виступила успішно, і ми бажаємо їй успіхів. І тримаємо кулачки за перемогу. Вона співпрацює із Гьоте-інститутом. Ось зовсім нещодавно виграла поїздку і навчалася у Німеччині протягом тижня. Взагалі це, ну, надзвичайно креативна, ініціативна, активна вчителька, і є класний керівник, її дуже-дуже люблять. Ми вболіваємо за нашу переможицю, вчителю німецької мови Павленки ШКНВ Лахтарина Світлана Олексіївна. Це дійсно вчитель року, і дійсно вона переможець, бо цього варта. 19 років стаж роботи в неї, але працює вона в звичайній сільській школі, вчить розумному, доброму, цінному дітей сільської школи, проте має певні гарні результати. Ми вболіваємо за наш місто Конотоп, адже у нас два вчителя брали участь у конкурсі «Учителя року», пройшли відбірковий, тобто очно-заочний етап, війшли в п'ятірку найкращих. Це Панченко Олена Миколаївна, вчитель фізичної культури Конотопської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 7. А другий вчитель української мови та літератури Лемешко Олена Анатоліївна, за яку також переживаємо. У номінації «Українська мова та література» перемагає Світлана Кайнара з Роменської школи номер 11. Номінація «Німецька мова» теж за роменчанами. ЗОШ номер 1 – Інна Лазуренко. Перші ж серед вчителів фізичної культури займає Олена Панченко з Конотопу. А найкращим фізиком визнано Світлану Андрієву із Шостинської школи номер 4. Вона має 22 роки стажу, але в конкурсі обласного рівня перемагає вперше. Своїми хитрощами та премудростями, як привернути увагу дітей, ділиться з нашою знімальною групою. Я натираю ебонітову паличку шерстю. Всі люди розуміють, ебоніт отримує заряд мінус, шерсть отримує, відповідно, заряд плюс. Як це довести дітям? Я беру звичайні тенісні кульки. І три хлопці – це нехай ебоніт, три дівчинки – це нехай хутро. У кожного по три тенісні кульки. І діти повинні або дівчата, або хлопці комусь передати тенісні кульки. І вони повинні зрозуміти, у кого більше тенісних кульок, більше електронів. Значить, відповідно, це тіло зарядилось негативно. От такі інтерактивні вправи дуже просто. І тоді буде все геніально. Аби вчити було просто, область отримала цільову субвенцію з держбюджету. 10 мільйонів гривень розподілять між усіма школами Сумщини на найближчій сесії облради. Кошти спрямують на закупку сучасного мультимедійного обладнання. Аби примножити успіхи педагогів, ТОВ «Агрофірма Вікторія» дарує сучасним вчителям сучасні планшети.
Я представляю аграрний бізнес, і ми сіємо зерно в землю, висіяти його в тушу, і через рік ми збираємо врожай, а ви свій врожай збираєте, мабуть, через багато років. Хочу побажати вам, навчайте дітей навчатись, навчайте їх бути творчими, навчайте їх бути креативними. Коротше, ламайте стереотипи. Дякую, зі святом вас! Грошові винагороди і цінні призи отримали не лише переможці, а й фіналісти конкурсу. Вже згодом найкращі вчителі року від Сумщини змагатимуться на всеукраїнському рівні. Романчани, які здобули перемогу у двох номінаціях, обіцяють не підвести. Попереду ще більше випробування і будемо їй і допомагати, підтримувати, і сподіватися на перемогу. Оксана Цибуля, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.